Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі глядачі, у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Сьогодні ми з вами будемо продовжувати розважати над текстом Євангелії від Марка, який є представлений в 14 главі. Слухаймо текст. «І проспівавши, вийшли на гору Оливну. І сказав їм Ісус, усі ви спокуситеся, бо написано, вдарю пастиря і вівці розбіжаться. Та по моїм воскресінні випереджу вас у Галилеї». А Петро сказав до нього, навіть коли усі спокусяться, та не я. Відповів йому Ісус, істинно кажу тобі, що ти сьогодні, цієї ночі, за кипівень заспіває двічі, тричі мене відречешся. А він ще більше твердив, хоч би мені прийшлося з тобою і вмерти, не відречусь я тебе. І всі так само говорили. Минулого разу ми з вами розглядали подію, яка мала місце у тій світлиці, де Ісус вечеряв із своїми учнями перед своїми страстями. І сьогоднішній уривок починається саме тим віршем, який практично з одного боку завершує попередню розповідь, а з другого боку починає сьогоднішню. Тобто він є своєрідним таким містком, який поєднує ці дві розповіді. І отже, учні разом з Ісусом, відспівавши псальми, виходять на Оливну гору. І саме там відбувається оця подія, над якою ми сьогодні почнемо наші розважання, зосередивши увагу на тому, що представляє євангелист Марко. Отже, він відразу подає читачеві оцю інформацію, узяту із пророка Захарії. «Усі ви спокуситеся, бо написано, вдару пастиря і вівці розбіжаться». У грецькому тексті ми маємо вжито там дієслово «скандалідзо», яке десь вказує на те, що буде учням поставлена, можна сказати, своєрідна пастка, або те, за що вони можуть зачепитися і впасти. І отже, Ісус їм говорить про те, що вони будуть от мати щось перед собою. Наразі не уточнюється, що саме, так? Але сама цитата дозволяє побачити щось особливе. Ісус їм говорить про те, що вдарю пастира і вівці розбіжаться. Ми бачимо, що ця фраза дуже сильно зачепила учнів, а особливо апостола Петра. І отже, його особа виділяється євангелистом Марком, ну так, відразу на перший план. Про що йдеться? Отже, для того, щоб збагнути те, що сьогодні є представлено євангелистом, необхідно переосмислити певну дійсність, яку він вже представляв для своїх читачів. І отже, учні прийшли за Ісусом до Єрусалиму. Тільки що у тій світлиці, де вони вечеряли з Ісусом, всі вони були у тому стані непевності, коли Ісус їм сказав, що один із вас мене зрадить. Тепер вони почули ту фразу «вдарю пастиря» і вівці розбіжаться. Але реакція Петра зараз є зовсім інша. У світлиці він, подібно з тими іншими учнями, питав, чи часом це не я. Тепер же він бере ініціативу і каже, навіть коли усі спокусяться, та не я. І це є щось особливе, на що Марко хоче звернути увагу читача. А саме, Петро немов би себе вивищує над іншими, кажучи, я не є такий, як інші. Вони можуть спокуситися, так,
Я знаю, що вони є слабкі, але я – ні. Я є той, хто може перетривати всі проби, які будуть мені випадати на моїй життєвій дорозі. Проблема є в тому, що Марко вже змалював те, як Петро, почувши програму месіянської діяльності ще в 8 главі, якщо ви собі пригадуєте, почав картати Ісуса за те, що Він казав, що Його вб'ють, і на третій день Він воскресне. А пізніше, ще два рази представляючи ту саму програму в 9 і в 10 главі свого Євангелія, ми бачили, що учні не розуміли того, що Він говорить. І в той час, коли Ісус говорив про свої страждання і смерть, вони сперечалися один з одним, хто з них більший. І отже тепер, коли момент Його відходу з цього світу наближається, Ісус їм ще раз говорить про цю дійсність. Але ми бачимо, що учні не помінялися. Вони, як носили кожен у своїй голові те, що Він є вищий над іншими, подібно тепер Петро заявляє. Хоча би всі спокусилися, але не я. Але ми бачимо, що в кінці Марко зазначає, всі так само говорили, вказуючи, що вони готові вмерти, як це заявив Петро разом з Ісусом. І отже, кожен з них хотів показатися перед Ісусом, своїм учителем, що я є кращий від тих, які є поруч зі мною. І це є щось дуже цікаве, на що Марко зосереджує увагу читача. Бо тим самим він немовби ставить читачеві перед очі оце дуже важливе питання. Як ти ставишся до тих учнів Ісусових, які є поруч з тобою? Чи часом поведінка Петра не нагадує тобі про твою поведінку, коли ти судиш своїх братів за те, що виглядає тобі? Ось, вони не є такі, як я. Бачите, цей момент є надзвичайно важливий, бо Петро у цьому випадку заявляє, і Марко тут використовує дієслово, яке підкреслює, переконує Ісуса, що Він готовий з ним померти. Ісус дивиться на це все і чітко дає Петрові зрозуміти, що закипі він заспіває двічі, тричі мене відречешся. Яка цікава фраза зазвучала у вухах Петра. Але він немовби не чує того. Він зосереджений на тому, щоби показати Ісусові свою велич, свою готовність розділити з ним все, що трапиться. Готовість показати Ісусові, ось я з тобою, учителю, усюди, бо я найкращий спосеред твоїх учнів. Ісус розуміє, що до ранку ситуація докорінно поміняється. І Петро відречеться його 3 рази. Петро цього ще не знає, але Марко хоче показати читачеві, що Ісус вже немовби бачить те, що має статися. І що цікаво, Ісус не відкидає Петра. Ми вже з вами говорили, коли розважали оту подію на останній вечері. Ісус не дивиться на учнів, як на таких, якими би вони мали бути. Він на них дивиться, як на учнів, таких, якими вони є. З усіма їхніми недоліками, негараздами. Але саме тут проявляється любов, яку він має до тих людей, яких покликав за собою. Бо любов приймає людину такою, якою вона є. І Ісус виявляє тут свою любов. Та любов відкриває очі Петрові, що сьогодні з ним станеться
щось, чого він не очікує. І станеться навпаки, протилежне до того, у чому він зараз запевняє свого вчителя. Петро хотів показати Ісусові: «Я найкращий». А виглядає так, що Марко хоче показати читачеві важливість визнання своєї нікчемності, свого гріха. Бо саме це є важливий момент. Тільки тоді, коли людина признається у тому, в чому вона слаба, немічна, квола, там, де гріх проявляється в її житті, тільки там вона справді може зустрітися з Богом, правдивим Богом. Бо тільки там вона знайде те милосердя і ту любов, яку Господь проявляє до грішника. Проблема Петра, що він хоче бачити свого Бога. Він хоче бачити свого учителя так, як він собі його уявляє. І він готовий тоді розділити з ним все. Але тут є дуже цікавий момент. Ісус їм цитує пророка Захарію і каже: «Вдарю пастиря, і вівці розбіжаться». Вівці чуються в безпеці, коли бачать пастиря перед собою. Того, який готовий їх захистити, того, який провадить їх там, де їм буде добре. Проблема в чому? Що цей пастир виявився вівцею. Як про це гарно говорить євангелист Іван, коли каже, як Іван Хреститель звіщає своїм учням про Ісуса: «Ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу». І коли Петро чує оті слова, він не хоче приймати такого учителя. Він продовжує в своїй голові формувати ідеї стосовно того, яким має бути його вчитель. І це є те, що притаманно для будь-якої людини. Постійно формувати собі ідола. Робити собі того Бога, якого нема. А Марко тут показує дуже важливу річ. Ісус хоче, щоб людина навчилася приймати того Бога, якого звіщає Ісус. Того Бога, який готовий віддати своє життя за тих, хто є грішниками. Готовий розділити з грішниками їхню долю. Ввійти у ту слабкість людини, виявляючи з ними ту єдність. І це є те, чого Петро і інші учні не можуть збагнути. Хай Господь допоможе нам пізнавати його чимраз глибше і глибше у тих моментах, які стосуються нашого гріха. Бо там будемо пізнавати його любов і його милосердя. І тільки тоді будемо розуміти, ким є насправді наш Бог. Отой Бог, який настільки любить, що готовий вмерти за грішника. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом». Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.